По два світло відбиваючи на рукавники, учням початкової ланки Прилуцького ліцею номер 6 роздали аніматори у костюмах посіпак. При цьому нагадали правила дорожнього руху, особливо в темний час, коли вимикають вуличне освітлення. Такі пасоетики дали, щоб нас бачили машини і щоб вони зупинялися. Загалом у ліцеї номер 6 на рукавники дали 299 учням початкової ланки. Вже це готові вироби, які не потрібно для себе якось підлаштовувати. Діти можуть навіть самостійно одягнути і на руку, і на свій одяг на верхній. Тому я думаю, що це дуже круто. Благодійний фонд «Соборний хаб» знайшов тканину на 5 тисяч на рукавників. Перебираючи добро, яке ми маємо в храмі, ми побачили тканину, яка має світловідбивні властивості. Так? Виникло запитання, чому ні? Я кажу, давайте зробимо. Матеріалом нам допомогли. Довго, ну як, відносно довго тривав процес визначення там з розміром, з формою і тому подібне явище. Але, ну, в принципі, там тиждень. Змоделювали так, щоб можна було легко вдягти на верхній одяг. Пошили на Прилуцькій швейній фабриці. Виходять отакі детальки. 13 там на 4 сантиметри. Резинку нарізаємо. Також ми там беремо 18 сантиметрів. У нас дівчата, наші лаборанти, прошивають його. І виходить у нас отака у нас світовідбиваюча деталь. В цьому проєкті ми задіяли нашу експериментальну дільницю. Це до 5 чоловік. Загальна кількість часу, яка це в нас зайняла від початку проєкту до пошиву, це тиждень. І діти будуть наші захищені від автомобілів. Ввечері рано темніє, світло, загального світла немає, дітки повертаються зі шкіл, дітки повертаються з гуртків, і це насправді є проблемою. Тому що у мене син в 5 класі, і я, як ніхто, усвідомлюю небезпеку, яка чатує на них на дорозі. До кінця наступного тижня по два таких світловідбиваючих елементи матимуть всі учні початкової ланки. Це майже 2,5 тисячі дітей. На ціле місто, для всіх шкіл, для всіх школярів так перших четвертих класів, я так розумію, що ніхто не робив щодо цього такого. Так? Тому Прилуки можуть, Прилуки хочуть, так? Прилуки, ну, виявляється, можуть все ж таки це все діло робити, не дивлячись на різне. Надія Мартишко, новини Суспільне, Чернігів.